135 загиблих, понад 5 тисяч поранених і ще сотні тисяч людей без даху над головою. Такі наслідки страшного вибуху, що стався у порту Бейрута. У ліванській столиці на 2 тижні оголосили надзвичайний стан. В аеропорту сідають літаки з міжнародною допомогою. Збитки сягають мільярдів доларів. А ліванці обурені, хто ж відповість за те, що півміста розтрощене. Ольга Головіна продовжить. За секунди до вибуху у мережі з'являються відео, на яких зафіксований момент, коли кожен робить свою справу. Священник веде проповідь, наречена у весільній сукні позує перед камерою, коли раптом відбувається страшне. Ісраа каже, 3 тижні готувалася до святкування весілля. Довго обирала місце фотосесії. На щастя, воно було не надто близько до епіцентру вибуху. Це було дуже страшно, але я жива. Мені так шкода людей, так шкода всю країну. Особливо, коли побачила потім весь масштаб руйнувань. Софі лише 4 дні. Зараз лікарі борються за життя дівчинки. У момент вибуху мама годувала дитину грудьми і встигла прикрити собою немовля. Вибух зруйнував весь наш дім. Подивіться на мене. Я хотіла врятувати мою дівчинку. За оцінками експертів, потужність вибуху в порту Бейрута відповідала 1/10 сили вибуху атомної бомби, яку скинули 75 років тому американці на японську Хіросіму. Повністю зруйнований не тільки порт, але й сусідні квартали. У місті тривають рятувальні роботи. Точна кількість жертв може бути суттєво більшою за офіційні повідомлення. Рятувальним службам допомагають волонтери. Усі допомагають один одному. Тут і жінки, і молодь. Одні доправляють харчі і воду, інші розбирають завали. До Бейрута прибувають рятувальники з усього світу. Франція, Німеччина, Туреччина доправляють медичну допомогу та продукти. Причиною трагедії стало загоряння в портовому складі, де зберігали вантаж нітрату амонію. У соціальних мережах росте невдоволення людей. Хто допустив недбальство, яке призвело до такої масштабної трагедії? Наразі усіх працівників порту, які відповідали за збереження небезпечних речовин, взяли під домашній арешт. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ.